Світлана Малькова, миколаївська спортсменка-батутистка, срібна призерка Європейських ігор 2019, нагороджена орденом княгині Ольги 3 ступеня. Доброго вам ранку! Доброго утро! Сьогодні будемо спілкуватися з вами про батутний спорт у Миколаєві, власне, про європейські ігри, з чим я вас вітаю, до речі, з перемогою. І хотілося все ж таки розпочати, мабуть, із ігор. Як, власне, вдалося перемогти? Чи очікували такі результати? Чи, можливо, хотіли ще вищі результати? Ну, мы ожидали, что у нас будет медаль, надеялись на это. Конечно, хотелось стать немножко на ступеньку выше, но, к сожалению... Вы вперше брали участь, саме вы? На европейских играх, да, это первые соревнования. Ну, так, перші змагання и одразу срібло. Ти, думаю, якщо наступного разу поїдете, то вже точно золото привезе. Ну, следующий раз, а може раз і два. Это... Посмотрим уже. Про самі змагання. Я знаю, що ви брали участь, у вас були змагання і самостійно, і так само в парі, синхронно. Да. Як краще, як не краще, як взагалі вдалося? Ну, видите, що в синхроні вийшло краще. В індивідуалі у мене не вийшла вторая моя програма, яка мені не дала можливості попасть в фінал і там далі боротися за медалі. В синхроні у нас все вийшло, слава Богу. Подводить свою партнершу не хотелось, потому что были до этого соревнования, я ее там подводила очень більше много раз. Відповідальність, так, и вот хотелось доказать, что все-таки мы можем, что я в первую очередь могу это делать, и чтобы поверили опять в меня и в нашу пару. А як ви потрапили, власне, на ці ігри? Адже все ж таки батутним спортом багато хто займається. Да, у нас в 2018 году проходил чемпионат Европы. И там это были как отборочные на вот эти европейские игры. И у меня на то время была другая партнерша, и мы в синхроне завоевали лицензию на эти игры. Мабуть, дуже багато доводиться готуватися саме до змагань, так? Да. Я знаю, що у вас є маленька дитинка. Ну, вона вже не така, що маленька, 6 років вона зараз. Все одно так, багато часу, мабуть, потрібно приділяти дитині. Да, ребенок скучає, дуже сильно скучає. Коли є можливість, вона приїжджає ко мені на збори вместе з мужем. Я її брала кілька разів на соревнования чемпіонату України з собою. То есть старалась как бы уделять побольше внимания, потому что у нас папа тоже бывший спортсмен, сейчас он тренер по боксу, он тоже сейчас в разъездах и как бы ребенок... Спортивная семья такая. Да. Ну, ребенок у меня тоже занимается батутом, уже выступала на трех соревнованиях. Боксом еще не намагалась заниматься? Ой, приходила к папе на тренировки, но знаете, когда мама или папа это так побаловать, ай, папа, не хочу, там убежала, прибежала, хотя очень много раз просилась, папа, я хочу с тобой, но мы понимаем, что, может, ну, как бы, немножко разбаловали ее, она, как бы, родители так не очень сильно и слушает. Про батутний спорт. От ви зазначили вже, що ваша донечка вже відвідує ці тренування. Так. А от безпосередньо, зі скількох років можна займатися таким видом спорту? І взагалі, якщо дитина, наприклад, полюбляє стрибати на батуті, причому стрибає дуже гарно, чи можна сказати, що вона буде гарною батутисткою і вже потрібно її відвести в цей спорт? Почнемо з того, що батути, які на вулиці для розвлечення, це зовсім інші батути, вони просто надувні. У нас специализированный, ну, у нас сетка стоит, как бы, снаряд другой совсем. Если ребенок там ходит, прыгает, то, как бы, на надувном, это не показатель, то, что он зайдет на сетку, он сможет справиться. И многие дети прыгают, допустим, на надувных батутах, приходит в зал, им страшно прыгать. Они не могут преодолеть страх. Прыжками на батуте можно заниматься, ну, с 5-6 лет, и, ну, как бы, нужно смотреть на ребенка, как ребенок себя ведет, готов ли он. Ну, мой ребенок пошел в 4,5, по знакомству отправила к тренеру пораньше. Ну, она со мной в зал приходила, она первый раз пришла в зал, ей было 3 месяца, а прыгать уже нашла, ну, она как пошла, так и начала прыгать. Приходила, прыгала немножко. Чи завжди це от, на занятті діти лише пригають, стрибають? Чи це, можливо, якісь додаткові ще вправи є і так далі? Ну, звісно, не підходять. Тобто не півтори години вони стрибають? Розмінка, пробіжка, розмінка,
Они потом тренируются на снаряді, і потім у них йде ОФП, підкачка, обов'язково. А зі скількох ви років пішли займатися? З прыжками на батуті почав займатися в 5 років. Угу. Це більше була ваша ініціатива чи ваші батьки? Це папа. Це все папа. Спочатку він мене відвів на карбатику з моєю сестрою. У мене сестра на год старше мене, ми з нею все время були в місті. Ну, в 4 года меня выгнали с акробатики, я была очень баловным ребенком. Такие подробности раскрываются. Ну вот в 5 лет на батут пришли, мы еще параллельно занимались акробатикой. Но в скором времени остались только на батуте, потому что разная техника выполнения элементов, и как бы нужно было выбирать, и вот до сих пор здесь. Не шкодуєте про такий вибір? Ну, конечно, нет. Кому, можливо, підходить такий вид спорту? Можливо, по характеру і так далі? Ну, я думаю, що в спорті, в любому спорті, що вас вигнали з іншого, то, мабуть, дуже активних дітей приймають. Ну, активних, звісно, які характер, які психологічно готові, тому що в любому виді спорту психологія теж грає дуже важливу роль, как бы, желання, сила волі. Все такое. Дякую вам, що ви до нас завітали. Бажаємо вам лише перемог і приходити до нашої студії розповідати про перемоги, власне, і розповідати про батутний спорт. Тому що тепер ми знаємо, що у нас в Миколаєві можна займатися батутним спортом. І причому не просто можна, а й отримувати гарні результати. Спасибо. Дуже вам дякую. Нагадаю, що в нашій студії була Світлана Малькова, миколаївська спортсменка, батутистка, рідна призерка Європейських ігор 2019, нагороджена також орденом княгині Ольги III ступеню. До речі, декілька секунд не можу не запитати за це нагородження, за нагороду княгині Ольги III ступеню. Наскільки ваші, можливо, емоції? Ну, эмоции были не так, как ордена, как увидеть нашего президента, но вот это были эмоции. Все очень были довольны, счастливы, президент. Вот. А, ну, орден хорошо, есть и замечательно. Добре, дякую вам, що ви до нас завітали, і дякую вам, власне, за перемогу. Дякую, що ви прославляєте нашу область, нашу Україну взагалі.